3 грудня 1879 рік. Томас Едісон вперше публічно продемонстрував роботу лампи розжарювання з вугільною ниткою, вміщену в вакуумну скляну колбу, яка могла безперервно горіти протягом 4 годин. А в 1910 році, в цей же день, в Парижі показали першу неонову лампу. Винахідником був французький фізик Жорж Клод. 1967 рік. Південно-африканський хірург Крістіан Барнард здійснив у Кейптауні першу в світі успішну трансплантацію серця. 1976 рік. В Києві здано в експлуатацію Московський міст через Дніпро, який відіграє найважливішу роль в транспортній інфраструктурі столиці. Проєктна назва моста – Північний, що також згадується в деяких проєктних документах. Тому у 2018 році на пленарному засіданні депутати Київради ухвалили рішення про переіменування мосту на Північний. 1984 рік. Відбулася одна з найбільших в історії промислових катастроф. В результаті витоку отруйного газу на хімічному комбінаті в місті Бхопал, Індія, загинуло понад 2 тисячі чоловік, а 20 тисяч втратили зір. 1989 рік. Після дводенної неофіційної зустрічі керівник СРСР Михайло Горбачов і президент США Джордж Буш старший заявили про завершення епохи протистояння двох ідеологічних систем і, як наслідок цього, завершення холодної війни. 1991 рік. Незалежність України визнала Угорська Республіка. Посольство Угорщини в Києві стало першим посольством іноземної держави в Україні.